Вступити до влади Гіону Марії, до того ж знаючи, що сама по собі я не зможу сповняти згідно служіння, прошу тебе, зійди на мене і сповни мене тобою, щоб мої незначні дії були підтримані твоєю силою і стали знаряддям твоїх величезних цілей. Я знаю також, що ти, котрий прийшов відродити світ у Господі нашому Ісусі Христі, не захотів зробити цього без посередництва Пречистої Діви Марії, що без неї ми не можемо ані знати, ані любити тебе, що через Пресвяту Діву обдаровується твоїми ласками, чеснотами і благодаттю, ті, кого вона побажає вибрати, в тій мірі і в такий спосіб, який вона обере. І я усвідомлюю, що таємниця досконалого служіння легіонера полягає в тому, щоб цілковито віддатися тій, котра всеціло поєднана з тобою. Тому, беручи в руки знамено легіону, яке наочно виражає всі ці істини, я стою перед тобою, як її воїн і її дитина, і засвідчую свою повну залежність від неї. Вона мати моєї душі, її серце і моє єдині. І з глибини цього єдиного серця вона знову, як колись, промовляє: «Ось я, Господня Слугиня». І знову приходиш ти, щоб чинити через неї велике. Нехай осінить мене твоя мужність, і нехай увійде мою душу вогнем і любов'ю, щоб душа моя злилась воєдино з любов'ю Діви Марії і з її волею спасти світ. Нехай очищуся я від гріховності моєї в ім'я її, пренепорочної, котра була створена тобою. Щоби тобою у мені зростав Господь наш Ісус Христос, щоби я міг разом з нею, Його матір'ю, явити Христа світові і душам, які потребують Його. І щоби після здобутої перемоги всі ці душі і я сама сподобалися вічно царювати з нею у славі Пресвятої Трійці. Уповаючи, що ти приймеш мене і скористаєшся мною та перетвориш сьогодні мою невіч на силу, я займаю своє місце в лавах легіону і наважуюсь обіцяти вірне служіння. Обіцяю дотримуватись дисципліни, яка зв'язує мене з братами-легіонерами і робить нас військом, і зберігає бойовий порядок у нашому спільному поході з Дівою Марією, щоби сповнити волю Твою, щоби явити Твої чудеса благодаті, які оновлять лице землі, і встановлять у душі святий Твоє царювання над усім, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Все держи для тебя, Отця, нехай землі всього.
серця вибраного народу являв різні знамення. Просімо ж у нього благодаті, щоб також і ми очима віри могли бачити Бога, присутнього в житті кожного з нас. Молімося за святу Господню Церкву, щоб для світу вона була знаком і доказом присутності в ній Божого животворящого Духа. Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи! Молімося за Святішого Отця, щоб він щедро наділений Божою благодаттю, колишніх неприятелів Церкви чинив вірними послідовниками Ісуса Христа. Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи! Молімося за нашу молодь, щоб, зростаючи на славу Божу та радість людям, вона будувала майбутнє світу на скелі віри, спасенне ім'я Ісуса Христа. Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи! Молімося за людей, для котрих хлібом насущним є біль та терпіння, щоб Господь явив їм свою доброту і зіслав свою цілющу благодать. Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи! Молімося за нас самих, що іменуємо себе Христовими учнями, щоб наше християнство було не лише дотриманням вікової традиції предків, а життям вірою в Боже об'явлення. Помолимося за легіон Марії, за її за зростання її лав, щоб ми були вірними послідовниками і дочками, і синами Марії. Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи! Молімося за померлих наших братів і сестер, щоб на слово Господнє засяяв для них світанок воскресіння. Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи! Господи Христе, ти бачиш, як нам важко покинути шляхи славі повернутися всім серцем. Вислухай наші молитви, прийди нам на допомогу, котрий живеш і церквієш на віки вічні. Амінь. Приносимо до вівтаря квіти. Прийми, Боже, подяку від нас усіх за дар життя у Твоєї благодаті. Приносимо свічку. Господи, запали в нас свого духа і навчи нас своєї мудрості. Хліб. Добрий Боже, благослови нашу працю щоденну. Просимо Тебе. Приносимо вино і воду. Просимо Тебе, Боже, за заступництво Матері Божої Марії, поєднуй нас усіх і приведи до свого царства. Приносимо хостію. Добрий Боже, ми дякуємо за Твою любов. Додай нам віри на дорозі